Познайомтеся, це Анастасійка Сидорук, постійна дописувачка вечірньої казки, що на каналі ТТБ. А сьогодні вона учасниця вірші дитини для неньки України. Послухаємо вірш Анастасійки Сидорук. Я українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Це була Анастасійка Сидорук, місто Тернопіль. В майбутньому вона буде поетесою.